Дуже дякую. Наша організація допомагає на сьогодні місцевим активістам в наданні правових консультацій, а також і різними правовими діями від свого імені для того, щоб захистити цю територію. Ви вже чули від колег про природну цінність території, про те, що ця територія на сьогодні є територією заказника. Рішення про створення заказника не було відмінено, і відповідно на цю територію повинні поширюватися вимоги закону про природно-заповідний фонд України, зокрема, вимоги закону, які стосуються обмежень щодо здійснення тієї чи іншої господарської діяльності на території цього заказника. Також на цьому заказнику є відповідні дослідження, велика кількість червонокнижних видів рослин, тварин, і відповідно законодавство України про червону книгу, зокрема, ті норми, які стосуються заборони умисного знищення тих об'єктів, які занесені до червоної книги, воно в першу чергу і стосується також даної території. Тому незалежно від того, хто на сьогодні юридично є чи власником, чи землекористувачем даної спірної земельної ділянки, яка розорюється, вимоги цих законодавчих актів про природно-заповідний фонд і про червону книгу повинні бути дотримані. Крім того, на цю територію видано і охоронне зобов'язання, яке на сьогодні закріплене за Тарутинською районною держадміністрацією, яка має повноваження щодо забезпечувати відповідний режим на території, охороняти цю територію. Як ми бачимо, на сьогодні вже багато в ЗМІ поширюється інформація про те, яка техніка там їздить по Тарутинському степу. Знаємо, що щонайменше дві компанії, які зараз задіяні в розорюванні цієї земельної ділянки. Одна компанія «Агро Альянс Сервіс», ця компанія займається сільським господарством, і наступна компанія – це ПП «Шанс-16». Знаємо, що на території, яка ніби надана цим компаніям використання для сільськогосподарського виробництва, їздять трактори, техніка, на якій є надпис, що це є компанія «Альтком». Напевно, вже всі чули про компанію «Альтком». Вони вигравали всі основні тендери на спорудження об'єктів в рамках підготовки до Євро-2012. Це були будівництво аеропортів, це були і інші стадіонів, і інші об'єкти по всій території України, цю компанію «Альтком» пов'язує з Борисом Колесніковим, як також і компанію, величезну компанію по вирощуванню свинокомплексів на території Сходу України, компанію «АПК Інвест» також Колеснікова. Тобто, напевно, підозрюємо, що Тарутинський степ був потрібний для того, щоб збільшити площі посівів сільськогосподарських культур, для того, щоб можна було годувати те поголів'я свиней, які вирощують на компаніях АПК Інвест. АПК Інвест на сьогодні є лідером, найбільшою компанією по вирощуванню поголів'я свиней. Дуже юридичний аналіз, звичайно, можна зробити. Основні речі, які можна сказати, що дана земельна ділянка на сьогодні ми не бачили документів щодо права власності чи Міноборони, чи права постійного користування, чи Міноборони, чи Білгород-Дністровської квартирно-експлуатаційної частини, яка, зокрема, надала земельні ділянки Тарутинського степу під розорювання. На сьогодні є досить такі дивні з юридичного боку аспекту договори про спільну діяльність, договори про вирощування сільськогосподарських культур, укладені між цими компаніями «Агро Альянс Сервіс», «ПП Шанс 16» та «Білгород-Дністровською квартирно-експлуатаційною частиною» при Міністерстві оборони України. Звичайно, тут можна й говорити про порушення вимог земельного кодексу, тому що використання земельної ділянки повинно здійснюватися за наявності в особи права використовувати цю земельну ділянку. Договір про спільну діяльність – це не є договором, який надає тому чи іншому суб'єкту господарювання право використовувати земельну ділянку. Повинні бути відповідні рішення органів державної влади. Дана земельна ділянка, наскільки нам відомо, це є землі державної власності, землі запасу сільської ради, тому повинно бути відповідне рішення
оскільки це землі державної власності, землі оборони, що також треба підтвердити відповідними документами, будемо чекати, звичайно, від Міноборони підтвердження, повинно бути рішення, як мінімум, Кабінету міністрів України про надання даних земель, хоча також воно буде суперечити, на сьогодні, не може бути законним, зважаючи на те, що ця територія оголошена об'єктом природно-заповідного фонду місцевого значення заказником. І є відповідне рішення обласної ради, Одеської обласної ради, про створення заказника на цій території. Є, хочемо сказати, що є відповідні судові прецеденти про те, що такі території, об'єкти природно-заповідного фонду, вони не можуть використовуватися таким способом, це буде суперечити меті створення таких об'єктів, тому що вони, в першу чергу, створюються для збереження природних комплексів, а не для їх знищення. За таких умов, як сьогодні є, взагалі виникне питання взагалі доцільності існування такого об'єкту, якщо там будуть вирощуватися сільськогосподарські культури. Є вже відповідні судові процеси, зокрема, в реєстрі, відкритому публічному реєстрі судових рішень, є вже рішення господарського суду Одеської області за позовом Тарутинської райдержадміністрації до компанії «Агроальянс Сервіс». На жаль, це рішення є негативним. Райдержадміністрація хотіла скасувати договір про спільну діяльність із «Агроальянс Сервіс», але суд на досить формальних підставах вказав, що райдержадміністрація не має права звертатися до суду з таким позовом, оскільки її інтереси і права таким договором не порушено, що є таким досить спірним питанням. Тобто бачимо, що господарські суди Одеської області не зовсім стають на сторону законності і на сторону захисту об'єктів природно-заповідного фонду, які є національним надбанням і власністю народу України. Дякую. І я також хочу попросити доповнити дуже важливою частиною нашу розповідь Андрія Плигу з Всесвітнього фонду природи. Саме в тому, що що ж тепер чекає.